Постійний моніторинг новин, тривога за себе, рідних і близьких та емоції від трагедії щодня завдають нам дискомфорту та навіть психологічного болю. Але час від часу треба зупинятися та давати собі трохи спокою. Спитаємо у наших народних експертів, як вони відволікаються від новин про війну та що порадять. В'яжу. Собака дома є, кот. А як себе зупиняєте, щоб не читати постійно новини, якісь погані про війну? Ну, тільки телеграм поставила, які новості такі, а то не читаю. От просто виключаю телефон, все, закидаю його і все. І починаю щось читати, чимось займатися, ну тільки так. Займаюся диханням, всім прочим. Вспоминаю, що то хороше, включаю музику, таку, опять в телефоні. Я люблю грати на синтезаторі. І це дуже відволікає. Хтось, може, грає в шахи, хто ж, може, навіть грає на інші якісь ігри. Тобто займіться інколи своєю улюбленою справою, це буде дуже доречно. І навіть коли світла нема, знайдіть, навіть інтересно, при свічках, наприклад, або з дружиною, або десь сядьте і про щось інтересне поговоріть. Я молюся, якщо такі погані йдуть. Людям близьким, то за них поможе. Якщо ти хочеш не бути засореним в бочці з огурцями, потрібно з бочки вилізти. Просматриваю, все, но активно не увлекаюсь. Кошечки, собачки. А є якесь хобі, може, у вас? Да, нічого не делать, это вообще отлично, от гулять. Я книжки читаю, да. А я орхідеї розводжу. І це допомагає прям дуже? Ну, це допомагає. Ну, ви знаєте, ми з Маріуполя переселенці, тому то, що тут відбувається, ну, на той наш опит накладується, і тому ну, нормально, нормально. Ми тут себе в безпеці почуваємо. В душ, помитися, смити себе, все. А можна помолитися. Як русню стріляють наші. І це заспокоює? Так. Да. А що ще? Ну, поспати. Хорошо було б. Після роботи. Щось добре, я на ньому можу зупинитися. На щось поганому я не зациклюю увагу, тому що я розумію, що а сенс. Ти на нього не вплинеш. Допомагаю дуже сильно музику слухати та просто відволіктись та піти кудись, попити каву.